Останнім часом в області на слуху чимало випадків, коли у тварин фіксують сказ. Він має три стадії – депресії, збудження та паралічів. Через укус хворої тварини інфікуватися може і людина, адже саме зі слиною до рани потрапляє вірус сказу. Найчастіше це захворювання буває після укусу собак. Це воно буває в 60%. На другому місці це укуси кішок. Тут 24%, і укус вовка – це біля 3%, і 3% там припадає на інші тварини. Хочу відмітити те, що за 18-й рік у нас зверталося з поводу укусів 1049 чоловік, це у цілій області. 270 із них отримали щеплення, тому що не завжди і не всім призначається щеплення проти сказу. Хочу відмітити, що останнє захворювання у нас було зареєстровано в 98-му році, це у Виноградівському районі. Тож було захворювання ще і в 92-му році. Після того у нас захворювання не було. Після укусу надзвичайно важливим є своєчасне звернення до медичних закладів. Варто одразу промити рану водою з милом, змастити йодом і звернутися за першою медичною допомогою до лікаря. Адже при наявності в організмі вірусу сказу допомогти може тільки своєчасна вакцинація. Станом на 1 березня в області були наявні більше 200 доз вакцин та імуноглобуліну. Таке щеплення робиться лише за потреби і є безкоштовним, а його необхідність визначає лікар-травматолог. Вакцинація обов'язково виключно при укусах бродячих невідомих собак або завідомо відомих на сказ тварин. Загалом це 5 уколів на даний момент. Не пізніше 3 днів бажано звертатися. Тому що звернення після 3-го дня – це є пізнє звернення і збільшується ризик захворювання. Укуси за пальці, за лице – це є тяжкий укус. З найбільшою вірогідністю захворювання на сказ підлягають такі укуси лікування в стаціонарі. Дізнатися, чи була тварина інфікована, можна і за зовнішніми ознаками. Вона поводиться агресивно, нападає без причини і має рясне слиновиділення. Однак кінцевий діагноз ставлять опісля експертизи. Нагадаємо, днями в Ужгороді місцевий мешканець намагався допомогти собаці, котрого збив автомобіль, однак у результаті сам постраждав, отримавши укуси. Мешканець доставив цю собаку в районну лікарню, де під час обстеження собака загинула. Внаслідок загибелі і відповідної інструкції по сказу відібрано патматеріал, також доставлено в регіональну лабораторію Держпродспоживслужби, де проведено дослідження і 12 числа підтверджено діагноз на сказ. Після цього випадку при Ужгородській міській раді скликано засідання Державної надзвичайної протиріччної комісії, де рішенням якого оголосили 11 вулиць біля вулиці Панкевича неблучними по сказу. Затвердили план заходів з ліквідації, це один із тих клінічних обстежень, тобто на цій території проводиться клінічне обстеження у всіх будинках і одночасно при клінічних обстеженнях проводиться вакцинація проти сказу собак і котів домашніх. Варто пам'ятати, поки зберігаються спалахи сказу серед тварин, то будуть і випадки інфікування серед людей. Однак важливо своєчасно звертатися до лікаря, у разі необхідності пройти увесь курс щеплень, не порушуючи режим, і тоді трагічних наслідків вдасться уникнути без шкоди для власного здоров'я.